Друзі, вітаю! Сьогоднішньою темою нашого відео буде база від компанії Alfaker. Але перш ніж ми до неї перейдемо, я хотів би підвести підсумки з останнього розіграшу з відео новинок чайної суміші Space Tea. Хочу нагадати, у нас всього 3 переможці, кожен з яких отримає пак. Це 2 нові смаки, колабораційна чашка та мундштук. І наші переможці 1, 2 і 3. Друзі, я вас вітаю. Для того, щоб забрати свої призи, напишіть мені, будь ласка, в інстаграм, і ми з вами домовимось, як і коли вам зручно буде їх отримати. А тепер переходимо до бази від Alfaker. Почати я хочу з того, що це не новинка. Alfaker база з'явилася в продажі в 2020 році. Це свого роду бустер. Тому чашу я одразу вже приготував. У мене знаходиться тут 80% сицилійського апельсину, і я хочу додати 20% Majestic Aurora. Заявлено як горні трави, але я відчуваю ноти хвої, як би так правильно сказати. Якщо хтось з вас був на пилорамі, то цей запах дерева свіжорозпиленого, а також хвої, досить знайомий може бути тим, хто відносить кожного року свої ялинки на переробку. І цей змішаний запах хвойного дерева разом з хвойними гілками, і додатково ще відчувається трішки евкаліпту. Додамо 20% до чаші. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Тепер це все перемішуємо. Готово. І ставимо на кальян. Гріти чашу я буду на 4 вугольках, тому що для повного правильного розкриття смаку Alfaker потрібен дуже гарний жар, і 4 вугілля це те, що треба. А Space Tea сам по собі доволі жаростійкий чай, тому проблем у нас ніяких не буде. Поки гріється наша чаша, давайте трішки про цей кейс. Alfaker база. Чому база, а не бустери, я так і не зрозумів. Тому що, в принципі, більш популярно казати буст. Буст смаку і бустер смаку. Хочу сказати, що здебільшого ці бустери продаються в Європі. Скоріш за все, і проект цей був націлений саме на Європу. Якщо подивитись на компанію Alfaker, то палітра її смаків доволі велика. Але в залежності від регіону вони різні. В Сполучених Штатах там один пул смаків, в Європі інший пул смаків, в арабських странах третій пул смаків і так далі. Вони якось аналізують ринок, дивляться, що там буде до вподоби, і це для ринку роблять. Але, от дійсно, міксологія не настільки популярна в Європі, щоб тут користувалися бустерами. Не знаю, можливо, це була спроба внести щось нове на ринок, так як Alfaker це якраз таки більш консервативний продукт. Із 2020 року пішли бустери, Sparks, потім колаборації. До речі, з приводу Sparks'у, їх зараз ніде не можна знайти. Я намагався, але вони взагалі їх повністю зняли з продажів. А от бустери залишились, хоча цей кейс і не користується такою шаленою популярністю, як, наприклад, ті самі колабораційні смаки, все одно назвати його провальним я не можу. Ціна і упаковка. Якщо ви звернули увагу, то не досить звичний формат для Alfaker – це банки. База продається в 2 фасовках. Це 20 грам, які знаходяться у мене, а також є сотки. Ціна зараз буде виведена ось тут. Гарне рішення для дому 20-очки, для закладів сотки. Всього представлено 5 різних бустерів, 5 смакових відтінків, 5 різних направлень. Majestic Aurora – це присмак гірських трав. Так принаймні заявляє виробник, але я відчув тут присмак сосни разом з хвоєю і трішки евкаліпту. Мені здається, це навіть цікавіше. Ходімо далі. У нас є Crimson Crunch. Червоний колір. Це фрукти. Так, я здивувався, коли читав опис. Це фруктовий бустер. Воно якось дуже переаромлено, що, до речі, не дуже схоже на Alfaker, переарома. А тут у нас і кавун, і виноград, і якісь цитрусові, і наче трішки нота ківі. І це все, знаєте, це все нагадує смаки Alfaker, але
які набагато сильніші стали. До речі, в соло забивати бустер виробник не рекомендує, тому що це продукт, який зроблений якраз таки для зміцнення, для зміни міксу, для того, щоб робити різні направлення і гратися з міксологією. А звісно, ти можеш забити собі якусь Wicked Emerald, це кардамон з нотками пряностей. Але навряд чи хтось зможе осилити в соло таку чашку. Тим паче, що мені здається, ароматика в бустерах, вона вища. Вона в 1,5 або в 2 рази вище, ніж у звичайному альфакері. Цікаво. Це дійсно цікаво. Але знаєте, в чашці відчувається цей присмак альфакеру. Той олдскульний смак, який ти ні з чим не сплутаєш. І це одна, напевно, єдина компанія, або одна з небагатьох, у якої продукт, як був 10 років тому, таким він зараз і залишився. По аромках, по смаках, так, є якісь нові інтерпретації, змінилися упаковки, робляться колаборації, але як був Ice Lemon Mint 10 років тому, так він і залишився. Як був апельсин або грейпфрут топовим, так він і залишився. Гарне поєднання. Мені подобається. Якщо хочеш відчути щось таке нестандартне, не просто хвою додати в зимовий мікс, то Majestic Aurora – це непогане рішення. Але ж давайте закінчимо з бустерами. Ми пройшлись по 2 смакам. У нас залишився ще Wicked Emerald, кардамон з нотками пряностей. І у нас є Amber Rice, це жовтий колір, кислість, кислий бустер. І у нас є останній, це Polar Freeze. І як не важко здогадатись, це холод. Бустер холоду. Всередині нас зустрічає ось така упаковка. Це класичний пакетик, який фасується маленькі упаковки в 50 грам. До речі, у альфакеру декілька років тому був ребрендінг, тому хто не знав, зараз виглядає це все ось так. І всередині у нас знаходиться 20 грамів нашого бустеру. Я його відкривати не буду, так як холоду у мене більш ніж достатньо зараз. Що цікаво, так те, що кожен бустер є по-своєму унікальним. Якщо звернути увагу на банку, то ми побачимо, що в залежності від того, яка у нас база, у нас є різна процентовка. От, наприклад, в Majestic Aurora, це наші гірські трави, виробник каже, що потрібно додати від 5 до 20%. Я додав 20%, і враховуючи, що у списті дуже сильні та яркі аромки, все одно якось таке відчуття, що у нас половина – це сицилійський апельсин, а друга половина – це Majestic Aurora. І домінує тут якраз смак цих трав. Я відчуваю тут соснову хвою. В будь-якому випадку Majestic Aurora при 20% більш ярко виражена, ніж сицилійський апельсин від Space Tea. От так от. Якщо ми візьмемо Amber Rice, це кислий бустер, від 10 до 25%. В деякі чаші я відправляв 10%, так, не дуже, 25% перебір. Тому в середньому близько 20% це те, що треба. Але потрібно звернути увагу, що не з усіма продуктами ці бустери будуть працювати, так як для гарного розкриття потрібно давати гарний жар. А не всі продукти це вивезуть, як ви розумієте. І так, перший і другий бустер гарні, питань немає. Є третій бустер, це Crimson Crunch. Фруктовий бустер. Взагалі не зрозуміло, навіщо його зробили, так як хочете вже зробити якусь противагу кислості, то зробіть солодкий бустер. Ні, просто намішали купу фруктів, які є, від 5 до 15% додавати. Не зрозуміло взагалі, навіщо потрібно, намагався зробити якийсь з цього нормальний мікс. Взагалі не сподобалось. Вважаю, що це самий непотрібний бустер з усієї лінійки. Четвертий бустер – це Wicked Emerald. Кардамон з нотками пряностей. Непогано для тих, хто любить це направлення. Тут від 5 до 15% виробник рекомендує закладувати в чашу. 15, скажу одразу, це багато. Це прям для тих, хто обожнює кардамон. Я робив чайні мікси, 5%, це те, що треба, де й взагалі аромка кардамону, вона дуже-дуже сильна.
майже у всіх виробників, де я зустрічав. І останній це Polar Freeze. Я його не спробував, але почитав про нього відгуки в інтернеті. Це дуже-дуже сильний холод. Виробник каже 10-15% додавати. Але по відгуках на форумах кажуть, що 5% більш ніж достатньо. Це звичайний класичний лід. Варто розуміти, що бустер – це продукт для більш досвідчених користувачів. Я знову ж таки про це наголошую. Якщо ви людина, яка любить купувати вже готові смаки, то це продукт не для вас. І компанія Alphaker, я вважаю, також розуміла це, тому не робила дуже великий акцент на цій компанії. Якщо порівняти, наприклад, з тими самими Sparks. Там було просто вкладено нереальна кількість грошей, а тут просто випустили невеличкі бустери. Чому назвали їх базою, я не знаю. Але якщо ти та сама людина, яка любить міксологію, любить збирати чаші з декількох різних смаків або відкривати якісь нові нотки, то дійсно можна знайти якісь цікаві бустери, які тобі сподобаються. Наприклад, це буде кардамон, або ж це буде соснова хвоя, або це буде кислість, наприклад. 3 з 5 бустерів мені дійсно сподобались. Холод можна взагалі не рахувати, я думаю. На цьому це все. Коротке знайомство з базою від компанії Alphaker. І я дуже сподіваюся, що це відео було для тебе корисним і сподобалось. Якщо так, то натисни, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Також можеш вдарити у дзвін, тому що відео на каналі виходять кожного тижня, щоб їх не пропускати. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то раджу переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує тобі сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя Калія, на канал Світ Смоук. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Па-па.